8 в Україні. Мої вітання всім, хто розпочинає день разом з нами. Про головні новини далі у студії Тетяна Бут. В зоні АТО 30 обстрілів українських позицій за минулу добу. Загиблих і поранених немає. З потужних мінометів противник гатив поблизу Луганського і Троїцького. З БМП обстріляли позиції ЗСУ під Новгородським. Біля Талаківки окупанти застосовували стрілецьку зброю. Біля шахти Бутівка та Водяного били з гранатометів, а під Павлополем, Гнутовим та Широкиним – з кулеметів. Під обстріл потрапили і оборонці Троїцького. Країни Великої Сімки продовжать санкції проти Росії. Про це в Твіттері повідомило канадське МЗС після неформальної розмови міністра закордонних справ України Павла Клімкіна із головними дипломатами G7 в Торонто. Члени саміту підтвердили повагу до світового порядку, зокрема в питанні територіальної цілісності України. Тому обмеження проти Росії за її агресію на Донбасі і окупацію Криму діятимуть і далі. Також Велика Сімка пообіцяла підтримувати Україну в опорі Росії. 5 гранат та понад півсотні набоїв вилучили правоохоронці в жителі Бахмутського району. Цей арсенал 43-річний житель села Клинове закопав у землі. Чоловік розповів, що боєприпаси знайшов неподалік села і зберігав на згадку про війну. Триває досудове розслідування. Арсенал набоїв та вибухівки виявили правоохоронці і на Кіровоградщині. Боєприпаси зберігав житель Олександрії на горищі у власній оселі. Чоловікові 35 років. Раніше він був засуджений за розбійні напади. Загалом поліція вилучила 3000 набоїв різних калібрів, електродетонатори, 400 грамів тротилу та корпуси від гранат. Підозрюваного затримали. Звідки арсенал, встановлює слідство. У Львові правоохоронці затримали зловмисників, які вимагали від місцевого жителя 20 тисяч доларів. До банди входило 6 чоловіків та 19-річна дівчина. Аби змусити чоловіка віддати їм гроші, рекетири застосовували силу. Бандитів затримали, коли ті брали частину суми, а саме 7 тисяч доларів. Тепер їм світить до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вже майже рік, як Ужгород весь перекопаний. Містяни ремонтом вже й не раді, бо містом ні пройти, ні проїхати. Чому роботи затяглися так надовго, спробували з'ясувати мої колеги. Перекопана площа Георгія Кірпи – перше, що бачать гості міста, приїжджаючи на залізничий вокзал в Ужгороді. Тут відразу кілька вулиць і площ ремонтують одночасно. Скільки часу доведеться стояти в заторах або витрати на об'їзд – не вгадаєш, скаржиться водій. Весь город раздолбан. Мало того, что множество улиц, начат ремонт в прошлом году и не закончено. Ну, улицы в очень плохом состоянии. Ну, вот сделали ямы под асфальт. Но про ямы опять забыли. Но почему это не сделать сразу? А це вже центр Ужгорода, площа Петефі. Тут гори, глини і каміння. Реконструкція триває вже майже рік. За такий період часу і воно стоїть, що люди обходять з дітьми, з усім, то взагалі. Вже можна було 10 разів, якщо б робили так, як треба. Ну, мені кажуть, то повніший бардак. Деякі депутати міськради не виключають. Роботи затягують умисно за згодою керівництва міста, щоб викачити якомога більше грошей з бюджету. Як все виглядає? Заключається договір, 30% авансу перераховують підряднику, він розриває вулицю і нічого не робить. Після цього минає півроку. Він дає перерахування і, от приклад вулиці Шумної, з 12 мільйонів, от мер сказав, уже до 20 мільйонів вартість ремонту виросла. Ніяких фінансових зловживань, запевняють у мерії. Мовляв, вартість робіт змушені перераховувати, оскільки зростає мінімальна зарплата, дорожчують будматеріали. І додають, підрядником задоволені, він усе робить за графіком. Якщо беремо по мережам, по площі Шандора Петефі, роботи практично завершені. Вони йдуть з випередженням. Це, що стосується пішохідної зони, це є окрема тема. Ось у прокуратурі підозрюють, що з ремонтами справді не все чисто. Розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради та службових осіб товариства, яке згідно договору мало виконує реконструкцію за фактами службової недбалості, зловживання владою або службовим становищем, привласнення розтрати майна в особливо великих розмірах. Щоправда, експертиз запризначені в рамках розслідування проведуть в кращому разі лише в листопаді. У мерії ж нам пообіцяли, пішохідну частину площі Петефі відремонтують до жовтня, а площу Кірпи – вже до 1 травня. Магда Креас, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер.
5 мін виловили з Дунаю. Вони лежали на дні часів Першої та Другої світових воєн. Вибухонебезпечні знахідки знешкодили. Прикордонники Ізмаїльського загону спільно з підрозділами ВМС продовжують обстежувати річку. До співпраці залучили і румунських колег, адже Дунай на кордоні між двома країнами. Хмарочос Алма згорів у Дубаях. Із 68-поверхової споруди довелося евакуювати близько сотні людей. За даними міської влади, постраждалих немає. Будівлі розміщені офіси компанії, що спеціалізуються на обробленні та продажу коштовного каміння. Вежа розташована на штучному острові і до 2009 року була найвищою спорудою в Дубаях. З французького острова Монсен-Мішель евакуювали туристів через чоловіка, який викрикував погрозу на адресу поліції. Гід одного із туристичних автобусів помітила невідомого, який поводився підозріло та погрожував бити правоохоронців. Він вийшов з автобуса і зник. На острові провели масштабну пошукову операцію. Копи прочісували територію і оглядали всі будинки, але безрезультатно. Ввечері туристам знову відкрили доступ на Монсен-Мішель. У місцевій поліції заявили, на острові розшукуваного немає, тож людям нічого не загрожує. Японці вигадали прилад для відлякування грабіжників. Його сподіваються продавати самотнім жінкам або тим, хто надовго залишає домівку. Як працює дивомеханізм і наскільки він ефективний, дивіться далі. Пізно ввечері на вулицях Токіо порожньо. Жінки скаржаться повертатися до своїх домівок моторошно, особливо, якщо живеш одна. Коли темніє і на вулицях нікого немає, мені просто страшно йти додому. Але якщо з вулиці видно, як дужий хлопець за вікном відпрацьовує грізні удари або ж вправляється в прийомах карате, на душі спокійніше. Адже грабіжники двічі подумають, перш ніж вдертися до такої квартири. Принаймні, так вважають представники однієї з японських будівельних корпорацій. Своїм клієнтам, а особливо клієнткам, пропонують цікавий сервіс «Чоловік за фіранкою». Наша фірма запустила рекламний ролик, аби показати, що ми як слід дбаємо про безпеку мешканців, особливо самотніх жінок. Проєктор, встановлений у квартирі, створює рухливу тінь на зашореному вікні. Пристрій під'єднаний до смартфона, тож користувач на відстані може керувати силуетом у своїй оселі та обирати, що саме робитиме охоронець. Боксуватиме, розмахуватиме бейсбольною битою, гратиме на гітарі чи пилососитиме підлогу. Поки що є 12 варіантів. Головне – справити враження, що господар удома. Утім, є й ті, хто сумнівається в ефективності винаходу. Адже побачивши тінь з реклами, грабіжники тепер точно знатимуть, що в будинку порожньо, і цей пристрій навпаки приверне увагу злодіїв до помешкання. Якщо проєкція тіні слугуватиме на руку грабіжникам, ми вдосконалимо свій додаток. Ми плануємо розробити більше різних варіантів поведінки для силуета, наприклад, випускати новий сценарій щодня. Наразі цей пристрій – лише прототип. Його тестують у квартирах будівельної фірми, яка вигадала механізм. Якщо випробування матимуть успіх, розробники запустять свій винахід у продаж. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Бейруті марафон за права жінок. Головну 10-кілометрову дистанцію пробігли сотні жителів ліванської столиці. Кажуть, можуть змагатися не гірше, ніж чоловіки. Ще один 2-кілометровий маршрут відкрили спеціально для матерів. Учасниці бігли з дитячими візочками або тримали малюків на руках. Жіночий марафон у Бейруті організовують вже вп'яте, аби привернути увагу до проблем гендерної нерівності. Щорічний лондонський марафон напередодні пройшов у британській столиці. Участь взяли близько 40 тисяч бігунів, переможці – кенійці і серед чоловіків, і з-поміж жінок. З погодою бігунам пощастило – плюс 23. На маршруті спортсмени встановили душі та кіоски з водою. Старт цьогорічному змаганню дала сама королева Єлизавета ІІ. Щоправда, дистанційно у Віндзорському замку натиснула спеціальну червону кнопку. А в Бразилії змагалися найкращі бодибілдери Південної Америки. Конкурс започаткував Арнольд Шварценеггер ще 1988 року в США. Відтоді змагання проводять по всьому світові. У місті Сан-Паулу конкурс відбувся вже вшосте. Участь взяли кілька тисяч атлетів. В програмі були також виставки здорового харчування, показові бої та навіть спортивні танці. Дзвони найвищого собору у Нідерландському Утрехті продзвонили своєрідно заупокійно.
відомі композиції шведського діджея Авічі. Він помер напередодні у віці 28 років. Останнім часом дзвонарем у соборі працює полька. Мальбоша Фібіх не раз перемагала на конкурсах дзвонарів. Торік вона вшанувала пам'ять вокаліста Лінкін Парк Честера Беннінгтона, виконавши його популярні твори. Я чекатиму на вас уже о 9:00, тож зустрінемось.